Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні радий вітати в нашій студії пана Євгена Василенка. Це речник головного управління ДСНС України у Харківській області. І сьогодні будемо говорити про оперативну ситуацію на Харківщині за період минулого тижня. Пане Євгене, прошу вам слово. Вітаю. За минулий тиждень з 15 по 21 липня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 349 бойових виїздів, з яких 255 виїздів на ліквідацію пожеж, 35 виїздів були спричинені ворожими обстрілами. На пожежах врятовано одну людину, ще 5 було евакуйовано, 4 особи було травмовано. За тиждень в природних екосистемах виникло 156 пожеж, з яких 18 лісові. Для надання допомоги населенню було здійснено 64 виїзди. Щодо розмінування Харківщини, наразі на території Харківської області працює 38 піротехнічних розрахунків, 204 сапери та 97 одиниць техніки, з яких 13 – це машини механізованого розмінування. За тиждень сапери ДСНС здійснили 273 залучення, було виявлено та знешкоджено 492 одиниці ворожих боєприпасів. З початку війни піротехніка обстежила 7583 гектара території, з яких 450 гектарів за допомогою машин механізованого розмінування. Також обстежено 2156 гектарів сільгоспугідь. Приблизно 4100 кілометрів лінійних мереж, 61 об'єкт та 4588 приватних домогосподарств. Загалом було вилучено та знешкоджено 97435 одиниць вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень стався один випадок підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах, в результаті чого дві особи постраждали. Сталася подія ця 15 липня у місті Вовчанськ. Двоє чоловіків 1973 та 1968 років народження підірвались на невідомому вибухонебезпечному предметі. Усі обставини даної події встановлюються. Хочемо звернутися до всіх мешканців Харківської області, зокрема до мешканців, які проживають на деокупованій території Харківщини, про високу мінну небезпеку саме на цій території. Помітивши будь-який підозрілий предмет або предмет, схожий на вибухонебезпечний, треба негайно телефонувати за номером 101, 102 або 112. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. Протягом минулого тижня рятувальники ліквідували 35 таких пожеж. Безпосередньо горіли приватні житлові будинки, об'єкти цивільної інфраструктури та природні екосистеми. Так, 15 липня в результаті обстрілів сталася пожежа на території приватного домоволодіння у селі Руські Тишки Циркунівської громади Харківського району. Безпосередньо горів житловий будинок, дві господарчі споруди, сухостій навколо них на загальній площі 250 квадратних метрів. Усі ці пожежі були оперативно ліквідовані. 17 липня ворог завдав обстрілу по селу Глушківка Курилівської громади Куп'янського району. В результаті сталася пожежа на території приватного сектора, горів житловий будинок на площі 140 квадратних метрів та суха трава навколо нього на площі 3 гектара. Пожежу було оперативно ліквідовано. Вночі 18 липня ворог знов обстріляв село Глушківка, спричинивши знов-таки пожежу на території приватного домоволодіння. Сталася пожежа на площі 60 квадратних метрів. Від обстрілу загинула жінка та поранено двоє чоловіків. 18 липня вночі ворог завдав ракетних ударів по житловій забудові міста Чугуїв. В результаті були пошкоджені багатоповерхові житлові будинки, приватні житлові будинки, адміністративні та інші будівлі. Постраждало 9 цивільних людей, сталася пожежа, горіли 9 автівок, що припарковані поруч 9-поверхівки. Пожежу було оперативно ліквідовано. 20 липня ворог завдав ракетного удару по селищу Печеніги Чугуївського району. Від обстрілу загорілись конструктивні елементи складської будівлі сільськогосподарського підприємства на площі 30 квадратних метрів, а також
На відкритій території суха трава на площі 200 квадратних метрів. Уламками було поранено жінку 1970 року народження. Вночі 21 липня ворог завдав ракетного удару по житловому сектору селища Білий Колодець Вовчанської громади Чугуївського району. Від вибухів постраждали житлові будинки, надвірні забудові, господарчі споруди. Зайнявся житловий будинок на площі 70 квадратних метрів. Від обстрілу постраждало двоє чоловіків. І вранці 21 липня в результаті ворожого удару сталися пожежі у житловій забудові села Лосівка Вовчанської громади Чугуївського району. Сталося відразу декілька пожеж на території приватного сектору. Горіли три житлових будинка, три господарчі споруди, надвірні забудови, гараж на загальній площі 300 квадратних метрів. Рятувальники ДСНС спільно з вогнеборцями місцевої пожежної команди прибули до місця події, запобігли поширенню полум'я на інший житловий сектор та оперативно ліквідували пожежу. За оперативними даними, жертв та постраждалих не було. Хочемо нагадати ще раз всім мешканцям Харківської області, почувши сигнал повітряної тривоги, треба негайно слідувати в найближче укриття. Пожежі в екосистемах. За тиждень в природних екосистемах сталося 156 пожеж, з них 18 – це лісові пожежі. Хочемо нагадати всім харків'янам, що на Харківщині діє надзвичайний рівень пожежної небезпеки, заборонено відвідувати лісові масиви, розпалювати багаття безпосередньо в лісах та поблизу них. Крім того, через щільне забруднення вибухонебезпечними предметами та ворожими обстрілами створено додаткові перешкоди під час гасіння пожеж. І кожне непогашене багаття в лісі може призвести до масштабних пожеж, до знищення природних екосистем та загибелі людей. Тому, дотримуючись правил пожежної безпеки, можна уникнути фатальних наслідків як для природи, так і для людей. Протягом тижня сталися дві пожежі на хлібних полях, одна з яких була спричинена ворожими обстрілами. 17 липня пожежа площею 2,5 гектара сталася на хлібному полі неподалік села Білоусове Коломацької територіальної громади Богодухівського району. Рятувальники запобігли поширенню полум'я на іншу частину поля, врятувавши 10 гектарів врожаю. І 20 липня неподалік села Колесніківка Курилівської громади Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу, який був здійснений по полю загальною площею 5 гектар, в результаті чого згоріло 4 гектари пшениці. Загалом в поточному році на території Харківщини виникло 15 пожеж на полях зернових культур, 7 було спричинено ворожими обстрілами, 7 причини виникнення – це недотримання правил пожежної безпеки. І одна причина – це внаслідок потрапляння іскр від транспортних засобів. Інформація щодо загибелі людей на водних об'єктах. Так, протягом тижня трапилось 12 випадків загибелі людей на водних об'єктах. 15 липня у річці Харків в Київському районі виявлено тіло 23-річного чоловіка. 16 липня у річці Лопенево Баварського району міста Харкова також виявлено тіло чоловіка, особа яка встановлюється. Цього ж дня у Рогозянському водосховищі Золочівської громади під час купання потонув чоловік 64-го року народження. Тіло дістали працівники Нацполіції. 16 липня в Радьківському ставку на території Нововодолазької громади виявлено тіло 69-річного чоловіка, який потонув біля дамби цього водойма. Також дістали тіло загиблого працівники Нацполіції. 17 липня в водоймі біля села Докучаївської Раганської громади Харківського району у воді зник чоловік 1981 року народження. Його тіло було знайдено наступного дня. Цього ж дня в ставку Домашанський у Лазівській громаді також зник під час купання чоловік 1985 року народження. Тіло його було знайдено наступного дня. Знов-таки 17 липня
було виявлено тіло 8-річного хлопчика, який зник ще 3 липня під час купання у річці Сіверський Донець між селами Завгородня та селищем Петрівське Балаклійської громади. Тіло виявили водолази ДСНС. 17 липня в озері поблизу села Нова Олександрівка Барвінківської громади виявлено тіло чоловіка 1978 року народження, яке дістали з води співробітники Національної поліції. 18 липня в місті Богодухів в ставку копань відпочивальники виявили та дістали з води тіла загиблої жінки 1982 року народження. Цього ж дня в річці Оріль поблизу села Залінійна Зачепілівської громади під час купання зник 63-річний дайвер. До пошукових робіт залучались як підрозділи ДСНС, Національної поліції, волонтери, місцеві мешканці, і наступного дня тіло було знайдено. 20 липня в селищі Хорошева Харківського району місцеві мешканці дістали з ставка копань тіла загиблого чоловіка 1987 року народження. І вчора, 21 липня, у ставку в селі Городня Краснокутської громади виявлено тіло чоловіка 1953 року народження. Загалом з 1 червня на Харківщині зафіксовано 33 випадки загибелі людей на водних об'єктах, з яких 5 дітей. За фактами 26 випадків триває слідство. Хочемо звернутися до всіх мешканців Харківської області. Не забувайте, що вода не лише освіжає в таку спеку, а й забирає життя. Звертаємось також до батьків. Бережіть життя своїх дітей, не залишайте дітей наодинці поблизу водойм. Пам'ятайте, що за безпеку під час відпочинку на воді відповідаєте саме ви. Нагадуємо, що Державна комісія з питань техногенної та екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій рекомендувала заборонити на всій території Харківської області відпочинок населення на водних об'єктах. А рішенням комісії з питань техногенної та екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій обласної та міської ради на території Харкова та області заборонила купання. Дякую за увагу. Маємо питання від колег. Вітаю, Ліза Бикова, Аквара Медіа. Скажіть, будь ласка, сьогодні стало відомо про обстріл школи в Дергачах. Що про це наразі відомо і чи є постраждалі там? Дякую. Так, сьогодні стався ракетний удар по навчальному закладу в місті Дергачі. Частково пошкоджена будівля, підрозділи ДСНС не залучались. Дуже дякую. Нагадаю, з нами у студії був речник Головного управління ДСНС України у Харківській області пан Євген Василенко. Дякую всім за увагу. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Слава Україні! Героям слава! Дякую за увагу!